Політика UA на каналі Рада вітає. Будемо говорити про українську пісню, українське слово, українську музику і українську культуру. Гостем нашої студії є народний артист України, заслужений діяч мистецтв, поет-пісняр Вадим Крищенко. Пане Вадиме, я вітаю вас у нашій студії. Вас називають патріархом української пісні. У вашому доробку понад 30 тисяч поетичних збірок, якщо я не помиляюсь, а то вже й більше. І... не тисяч, більше 30, більше 40 поетичних книжок, а пісень десь близько тисячі. Але, скажете, один мудрий чоловік сказав: Вадиме, не треба багато пісень, треба, щоб 2-3 тебе перелетіло. Оце так. І колись я мав розмову з нашим прекрасним композитором Ігорем Шамо. Він теж мені таке сказав: Вадиме, не треба 10 пісень чи там 100 пісень, які повторюються раз. Треба одна пісня, яка повторюється 100 разів. От, власне, ваші слова. Доля пісні, як доля людини. Її не передбачиш. Яка доля ваших пісень, написаних, власне, вами? Ну, я би сказав, що щаслива ця доля. Бо я не скажу, що ці сотні і сотні пісень, вони реалізувалися, вони звучать кожні. Але вони звучать. Але, скажімо, добра сотня, ну, може, півсотні, звучать. І я так розумію, що якщо пісня звучить 10 років, 15 років, значить, вона відбулася. І ти, як поет-пісняр, теж відбувся. Згадаймо хоча б «Наливаймо, братя, кристалеві чаші». От я з цього приводу хотіла згадати саме цю пісню, тому що без вашого відома її використав Єжи Гофман у фільмі «Вогнем і мечем». Вважав її народною. От, власне, як ви сприйняли історію? І чи не позивалися ви до суду за авторське право? Ми позивалися. Скажімо, я і композитор, уже, на жаль, покійний, Віктор Лісовол, ну, нам трошки було ніякого, що не назвали ні авторів, ніякі не спитали нас, чи можна цю пісню. І ми подавали щось. Але чи наші слабенькі наші юридичні контори, чи там... Ви розумієте, те, що він не знав, він просто не хотів знати. Є такий вираз: незнання законів не позбавляє від їх виконання. Угу. Пам'ятаєте таке? Вони просто ігнорували. Але вона прозвучала. Десь билися. Ну, так чи інакше, от більшість ваших пісень, не можу їх не назвати, «Хай щастить вам, люди добрі», «Білі нарциси», «Берег любові», «Родина», «Гей, ви козаченьки», «Одна єдина молитва» настільки відомі, що вони от в хорошому сенсі їх можна сьогодні назвати народними, оскільки вони на устах усіх, вони відомі. Ну, і слава Богу. Але ви знаєте, що поет не живе в атмосфері самозадоволення, що самозакоханості. Він задає весь час собі питання: а чи те я роблю? Чи це може сприйняти людина, те, що ти написав? І оці вічні питання стоять переді мною. Мені щось здається, хоч я вже поет в літах, що якусь найкращу пісню я ще можу написати. От чого, скажімо, ну, може, ця розмова буде пізніше, я замахнувся і роблю новий творчий вечір в Палаці Україна 17 квітня. Хочеться, там будуть і нові пісні, але десь оту знакову пісню, десь хочеться мені, щоб вона іще прозвучала. Ви кажете, що хочете написати ще свою знакову пісню. От спочатку з'являється виконавець, для якого ви пишете, чи спочатку з'являється ідея, слова? Спочатку називається слова, просто вірш пишеться. І я бачу, що це може бути пісня. Я йду до композитора і кажу: Володя, чи там Домчинський, чи Анатолій, чи там сюди, дивися, як тобі це? Да, годиться. Думаємо, під кого це писати. Дзвонимо: ти згоден ось такими словами, такими? Так, я готовий був написати. Пишемо музику, даємо йому. Він кладе, ми його поправляємо, каже мені, так.
І цей процес затягується, звичайно. Ну, найбільш коштовний процес – це зробити аранжування і записати. Бо, скажімо, от, може, люди і не знають того, що здавалося маленька, триххвилинна пісня, а вона коштує, ну, принаймні, щонайменше $500, щоб її записати, оформити. Знаєте, в кожного композитора та, чи поета цих, може, грошей нема, то ми поєднуємося, а іноді поет платить, а іноді композитор платить, по-різному, але це коштовне. Якщо це значно коштовніше, ніж написати, ну, збірку віршів. От щоб з'явилися слова, лягли на папір, скільки вам для цього потрібно часу і яке натхнення Господня має бути? Господня воля. Іноді зразу, а іноді ти десь мучишся, щось знаходиш слова. А ви знаєте, я хочу сказати, що продовжується пісню, продовжуємо творити і під час роботи. От прекрасні слова. Угу. І, знаєте, такі напоєні слова. А виконавець каже: Вадим Ильич, а тут нема «а», не співається, не співається, «а» треба співати. Я кажу, ну давай, але це гарне слово. Ні-ні-ні. Давайте послухаємо ваше гарне слово. Ну давайте, я хочу. От під мене недавнішній вірш. Удача, наче той міраж, всміхнулася і щезла тихо. Уже пустий мій патронтаж, щоб відстрілятися від лиха. А лихо тихо підповза, воно зоветься просто старість. Непередбачена сльоза звучить в душі, мов на гітарі. Але ще хочеться чогось без зла, без каяття, без болю. Піти між золотих колось, піти, де сонце тішить долю. Серед надуманих химер я був немов несамовитий, а зрозумів лише тепер, яке то щастя просто жити. Можете себе назвати щасливим? По великому рахунку так. Так. В мене тяжка життєва дорога була. Але я відбувся. Я, знаєте... І відбувся, і став хрещеним батьком для багатьох естрадних виконавців. Ваші пісні співають Ротару, Зінкевич, Сандулеса, Бобл, Білозір, Попович, Дворський, Зібров. Так. Сучасні виконавці є? Але я хочу сказати, що перелік цих хороших артистів великий. Але в мене є просто учні. Люди, які не були відомі, прийшли до мене молоденькими, і сказати: Вадим Ильич, хочу співати. І я взяв за руку, дав йому пісню, зробив репертуар їх, повів і засвітилися. І ці люди вже стали відомими. Це було колись раніше, а от сьогодні от є такі молоді люди, виконавці, які приходять до вас і кажуть: коли ви я хочу співати. Прийдете на цей концерт, то побачите, що серед всіх знаменитих людей, виконавців, прославлених, будуть абсолютно невідомі, які, я гадаю, зачарують нашу публіку. Я, ну, не скажемо, зовсім невідомий, знову випускаю Михайла Брунського, співака з унікальним голосом. В нього так одна частина, може, його не сприймає, а друга частина його сприймає і вважає, що в світі кращого співака нема. Я випускаю Дмитра Андрійця з унікальним голосом, прекрасний виконавець. Я думаю, що це ім'я скоро зазвучить, він зараз набирає оберту. Між іншим, він сам науковець, закінчив вищий заклад, став кандидатом наук, і потім кинув все це і почав, і дорогу вибрав якраз як співака. Я привожу з Івано-Франківська прекрасний гурт чоловічий «Будьмо». Хлопці ніколи не могли засвітитися. Думаю, а коли вони засвітяться, як не в концерті Палаці України, на концерті Вадима Крищенка? Хлопці, давайте сюди, підемо, покажемо. Я запросив, ну, ще маловідомий
жіночий гурт «Червоні маки». Ну, вони так ходили там по концертах. Бачу, стараються дівчата, гарні пісні. Оце ще близькі мені. Я, знаєте, побудований на мелодійні пісні. Де є мелодія, де є українське єство. Оце для мене основне. Ну і попри все, для мене дуже важливе – це українство, українська мова. Я не вірю, що, як одні сперечаються, що кажуть, ну от можна російською писати, а дух український – цього я не вірю. Негр напише українську – це буде українська пісня. Наш землячок з Подолу пише російською – вибачте, це вже не наше. Це не наше. І дуже суперечка ведеться і нині, і досить відомі виступають, що оця двомовність. Ні, наша рідна мова несе в собі, знаєте, той код, ну, скажімо, українства і патріотизму, який потрібно нам зараз. Нам дуже важливо ствердження. Я глибоко переконаний, що якщо б той Крим чи той Донбас був більше український, він ніколи не піддався б пропаганді російській. От, власне, українське слово може стати тою зброєю, щоб все ж таки вона повернути не... той народ, який абсолютно, сьогодні вона живе повинна стати. На окупованій території. І я роблю це. Власне кажучи, ця акція – це на утвердження української духовності. І десь підтвердити, що повернімося до української душі, і ми побудуємо нашу завтрашню усміхнену Україну. Україну, яка буде для людей. Не будуть чекати від неї її сини і доньки. Будуть повертатися назад. І це будуть тішити словом. Я не вірю, що майбутнє України може бути без духовності, без нашої рідної української мови, без отого єства, яке робить українців. На жаль, дуже багато зараз іще не нашого, ворожого, дещо перекрученого. Але так чи інакше, чи достатньо, на вашу думку, на сьогодні такого українського продукту, якісної української пісні? Я говорю про це, згадуючи закон, який запрацював наприкінці минулого року щодо українських квот на українському радіопросторі. Ну, я думаю, що це все-таки дуже доречне введення. Тому що, як би не сказали, більше почало звучати українських пісень. Знаєте, йде внутрішній супротив. Мені казали, що, наприклад, взяли «Океан Ельзи» і почали його перебільшувано давати, щоб тільки звучало одне. Мовляв, ми даємо весь час, але коли людині звучить одне і те ж кілька разів, воно вже набридає трошечки. Я хотів би, щоб вони пригорнулися, подивилися на широкий діапазон української пісні, щоб брали молодих виконавців, не брали лише там прославлених чи оплачених, я не знаю кого, але тих, що можуть засвітитися, зробили за мету підняти до рівня знаності молодого виконавця. От я в своїй житті так і робив. От бачу, хороший виконавець. Ну, давай допоможемо йому. Давай. От так, скажімо, десь піднявся до вершин. Вже, на жаль, покійний Іван Мацялко. Може, ви чули, такий прекрасний композитор зі Львова. Звучить Ярослав Борута, який став народним артистом, теж з першою моєю піснею «Лебеді кохані». Може, чули таку пісню? Ну, багато таких співаків. Я знову називаю цих хлопців, яких я вже називав. А якщо порівнювати умови, от якщо раніше молоді ставати популярною, виступати на великій сцені і нинішні умови, от коли було складніше чи легше? Як ви оцінюєте сьогодні шанси молодих людей? Ну, зараз ще складно.
був золотий період української пісні. Це 60-ті, було саме коли? 60-ті, 70-ті. Така якась хвиля. Пісні Володимира Івасюка, народження таких прекрасних, чи народження як співаків Назарія Ємчука, Василя Зінкевича, Софії Ротару, української співачки, не купленої вже Росією Софії Михайлівни Ротару. Це народження, ну багато з'явилося, зазвучав в повну силу голос оперного співака, але який поніс українську пісню по світах Дмитра Михайловича Гнатюка. А можна вважати, що зараз от саме такий період повертається, чи можливо повернеться от завдяки цим українським квотам? От я хочеться зробити це. Я розумію, що є супроти, але треба, той, хто хоче Україні добра і щастя, має робити. І всі поети, які писали, заплатиш російську, за російську пісню. Буду писати за російську. У вас ніколи не було пісні російської мови? Я не написав ні одної пісні російської мови, ні одної. А чи звучали такі пропозиції до вас? Звучали багато пропозицій. І з великих сказали, що ми заплатимо в 10 разів більше, ніж ви одержите за українську пісню. Я не сварився, казав, ти знаєте, я якось приріс до української пісні, і взагалі я не торгую пісні. Я хочу, щоб пісню одержав виконавець і поніс її. Хай йому буде ім'я. Статків великих я від пісні не маю. Є багато категорій поетів там, і композиторів, які працюють на гроші. От приходиш, да, але скільки заплатиш? $1000. Ну, давай. Я тебе пишу там. Все, ну, мені хочеться згадати, я коли готувалася до ефіру, що перший вірш у вас з'явився у 6 класі, а потім ви на якесь свято написали слова до пісні, і коли на сцені заспівала пісню, то тоді було оголошено слова Вадима Крищенко. Сьогодні ці слова звучать на сцені кожен раз, коли українські виконавці співають ваші пісні. Так. Як ви сьогодні сприймаєте ці слова? Як тоді сприйняли і як сьогодні? Ну, тоді втіха, звичайно, була, шестикласник. Що зазвучали пісні сюди, але то було таке недолуге, це що написав. Просто єдине поклав на музику відомий музикант. Мені було втішено. Зараз я сприймаю, я дивлюся пісня, я дивлюся на публіку, дивлюся на людей, як вони сприймають. Я не дивлюся, а пісня. От тематика, що хочуть сьогоднішні сучасні українці різні, слухати? Змінилась різні, тематика? Різні. Я думаю, що оця духовна тематика теж має місце зараз. От недавно ми цілий блок пісень підготовили з Дмитром Мандицієм і заспівали. І я бачу, які натхнені обличчя, як сприйняли. І разом з тим і пісні про, скажімо, звичайно, про любов, про такі, здається, ну, веселенькі пісні. От так народилася, може ви чули таку пісню «Вишенька черешенька». Гурт, квартет «Гетьман» співає. Ну, написалась пісенька «Вишенька черешенька», дівчина там сюди. А вона зазвучала. От дайте ще раз. І вже їм запрошують їх. Приїжджайте. Якщо буде вишенька-черешенька. От десь непередбачено, десь небом продиктовано те, що оця пісня приросла до людської любові. Різні пісні. Я кажу про те, що зараз треба давати український продукт. Чи це лірична пісня, чи патріотична пісня, чи це гумористична пісня, чи просто про природу. Але сама мова несе, скажімо, той заряд українства і патріотизму, який потрібно нашій державі, яка не може встати ще з колін, державі і народу, який має завтра посміхнутися, бо він зараз дуже засмучений. І я хочу от цією акцією, яка буде в Палаці Україна, оце зробити,
я не політик, але піснею, словом, там буде виступати, там буде і звучати і поетичне слово. Я запросив такого нашого видатного майстра художнього слова Анатолія Паламаренка, що він прочитав вірші. І от, здається... Ну і назва така символічна вашого творчого вечора «Нехай буде воля твоя». Так, я глибоко. Це з молитви. І повірте мені, що там, де робиться добра справа, там є завжди Господня воля. Пане Вадиме, на сам кінець мені хочеться, щоб ви все-таки наш ефір завершили але словами. Віршем. Да, віршем. Віршем. Бути українцем. Любити Україну. Не тільки про це говорити, бо слово красиве ховає бува каламуть. У справжній любові сховались свої колорити. Про справжність її тільки вчинки твої доведуть. Святі почуття починаються з рідної хати і з маминих слів, що до правди ведуть на простець. Любити Україну це значить щодня дарувати для отчого дома і свій осінній промінець. Любити Україну, крізь крик її мову почути, взяти її в душу, відкинувши звички чужі. Любити це значить не дати втопитись у скруті, не дати пропасти її волелюбній душі. Любити Україну добра запалити багаття, стоять за своє і не збити до волі ходи. Тож будьмо українцями, браття, у радості і скруті, несхибно, усюди і завжди. Будьмо українцями. Вадим Крищенко, відомий поет, пісняр, народний артист України і заслужений діяч мистецтв України. Я вам дякую за цікаву розмову. Дякую, що ви були з нами. Залишайтеся на парламентському медалі. До зустрічі.